Президент США Дональд Трамп розпорядився припинити польоти Боїнгів моделі 737 Макс до з'ясування причин авіакатастроф в Ефіопії та Індонезії. Компанія-виробник підтримала це рішення і поширила його на весь світ. Раніше таке розпорядження запровадила Державна авіаційна служба України і всі держави Євросоюзу. Докладніше, Тетяна Логунова. Безпечне небо. Європейський Союз тимчасово закрив свій повітряний простір для літаків «Боїнг». Під заборону потрапили дві модифікації моделі 737 «Макс». Відповідну директиву оприлюднило Європейське агентство авіаційної безпеки, і рішення відразу ж набуло чинності. Експлуатувати літаки моделі 737 «Макс» тимчасово заборонено всім європейським компаніям, а також авіаперевізникам із третіх країн, які літають до Євросоюзу або в його межах. Скільки діятиме заборона, в директиві не вказано. Європейське агентство авіаційної безпеки чекатиме результатів розслідування причин авіакатастрофи у Ефіопії та Індонезії. Крім країн Євросоюзу, експлуатацію цієї моделі заборонили ще в низці країн – Норвегії, Китаї, Ефіопії, Австралії, Сингапурі, Індонезії, Південній Кореї, Малайзії, Індії, Бразилії, Новій Зеландії та Туреччині. Кілька літаків після оголошення заборони буквально розвернули в повітрі. На моніторі ми побачили, що літак летить в іншому напрямку. Нас повідомили, що ми повертаємося назад із технічних причин, але заспокоїли, з машиною все гаразд. Уже потім ми дізналися, що цієї моделі літака заборонили польоти. А от у США та Канаді думки пасажирів із цього приводу розділилися. Так, в Ефіопії сталася трагедія, я щиро співчуваю родичам загиблих. Але на мої плани, на мої подорожі це не вплинуло. У мене немає сумнівів чи відчуття тривоги. Мені трохи неспокійно. Зазвичай я не звертаю уваги, на борту якої моделі літака подорожую. Але тепер, коли за такий короткий період часу сталися аж дві авіакатастрофи, не знаю. Це треба ретельно розслідувати. У парку українських авіакомпаній літаків цієї моделі поки що немає. Але раніше кілька вітчизняних перевізників повідомили, що замовили машини типу 737 «Макс». Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер».